Працівники військових комісаріатів почали роздавати повістки просто на вулиці. Щодня вони проводять рейди. Тільки в Черкасах під час останнього призову від служби у війську ухилилися більше як 18 тисяч молодих людей. Докладніше Станіслав Кухарчук. Що у нього тіже за руки? Не трогай! Тихо. Ось так із бійками та скандалами працівники Херсонського військомату відловлюють недобросовісних призовників на прохідній суднобудівного заводу. Від самого ранку військові та поліція чатують на чоловіків, щоб вручити їм повістки. Мало не щодня подібні рейди проводять і в Черкасах. Але ті, хто воліє ухилитися від строкової служби, про це теж знають. Існують групи в Вайбері, які вони зразу скидають, що приїхали з військомату, вони поховалися, попрятались, і ти їх просто не знайдеш. Це рейд по одному з міських оптових ринків. Військові виглядають хлопців не старших за 27. Проте щойно люди у камуфляжі з'являються на базарі, потенційні призовники одразу зникають. Ось цього хлопця зупинили випадково. Йому 23, в армії не служив, медкомісії не проходив. З'ясувавши це, представник військ Комату виписує і вручає повістку. Дане вже кримінальний. Щасливої дороги. Новобранців шукають скрізь. На ринках, підприємствах, навіть у розважальних закладах. Та ставлення як у місцевих жителів, так і у самих призовників до таких методів неоднозначне. Це свавілля, це свавілля. Ганьба! Ганьба Збройним силам України! Ганьба! Ганьба! Ганьба вам! Це батько хлопця, якого військові піймали напередодні. Чоловік обурений, каже, сина силою заштовхали в машину. Забрали телефон і повезли у військомат. Він запевняє, якби повістку прислали, як годиться, додому, хлопець прийшов би. На установці отак людину згребли, на домі торговлі вийшов, людина йшла на роботу. Працює в охоронній фірмі, шов по формі, одітий. Я не знаю, як це просто називається. У комісаріаті пояснюють, хлопець призовного віку і за законом мав сам прийти на медкомісію. Та як виявилось, повістку йому слали ще з 2014-го. І батько про це знав. В Польщі повідомлено батька. Ось що, дивіться запис. Так він був в Польщі. Вам повідомляли? Повідомляли. Ну, що ви тепер нам розповідаєте, що вам нічого не вручали? Хлопець пройшов медкомісію і тепер піде служити. А таких бігунів тисячі, запевняють у комісаріаті. Більше 25 тисяч направлено повісток, починаючи з початку призову, тобто виклику на медичну комісію. На сьогоднішній день 18 тисяч не з'явилося. У військкоматі пояснюють, такі рейди проводять, щоб не відкривати кримінальних проваджень щодо призовників. Мовляв, краще на вулиці вручити повістку, ніж потім подавати в розшук. А свідоме ухилення від строкової служби карається в Україні до 3 років позбавлення волі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер».